Колись це буде станція метро «Театральна». Зараз тут лише роблять вертикальний стовбур, аби почати бурити горизонтальні тунелі для вагонів метро. Це горна порода, бачите, 20 метрів ґрунта, а далі як скала повністю. І воно, якби це був шматочок, було б легко відбити, а якщо вона цільна, це дуже важко. Відкачка води один раз в день. Це максимум. Якщо дощ, таяння снігу, то більше, якщо ні, то взагалі трішки. Проводити вибухові операції не можна, тому все вручну. На сьогоднішній день до горизонту нам залишилось пройти 32 метри. Опускається екскаватор з гідромолотом, він проводить виробітку, ґрунт піднімається наверх, коли ми доходимо до горизонту. Причому тут один із найсложніших ґрунтів. І по результатам геологічних ізысканий цей участок найбільш тяжкий. Така ж робота відбудеться і на інших станціях. Найглибшою буде Музейна – 72 метри. Орієнтувальний срок завершення будівництва столів – це десь середина, кінець апреля місяця. Тобто після цього виробітка піде вже в дуже активній фазі. Абсолютно всі роботи проводить підрядна компанія «Лімак». На їхньому сайті незабаром можна стежити за виконаними роботами. Активна фаза будівництва почнеться одразу після завершення прокладання вертикальних укріплень. В настоящий момент ми будемо використовувати ділку по новоавстрійському методу, тобто це будуть монолітні тунелі, які на протяжении там, як мінімум 100 років, не требують ніякого особого за ними уходу. Ні наскільки не готова. Тобто осуществляється проходка готовності, говорить ні. Тобто зараз осуществляється проходка, тобто нам головне вийти на сьогоднішній день на горизонт. Мова про готовність робіт поки не йде, говорить Михайло Лисенко. Усе, каже він, упирається в граніт. Оля Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.